Світле радіо «Еммануїл» запрошує всіх на концерт пам'яті Ігоря Іванова в рамках музичного фестивалю «Ми твої». Печаті неба, золота. Пісні помазаного Божого служителя виконають ті, хто близько знав Ігоря, і ті, хто знав його тільки через написані ним пісні. Алілуя! Роман Ващук, Стела Красовська, Гєшоу Шивєць, Ірина Цуканова, Роман Іванько та інші музиканти, що поклоняються Господу, готуються до 10 січня, щоб разом з вами прославити Христа. Подробиці можна знайти на сторінках порталу InVictory та за телефоном радіостанції 25 45 130. Початок о 14 годині. Вхід вільний, вихід з пам'ятним сюрпризом.